В умовах коронавірусної кризи економіка потребує активізації та пошуків нових шляхів її розвитку. Зокрема, це стосується енергетичної енергонезалежності України, а також розвитку громад. У цьому контексті, зокрема, «Нафтогаз України» прагне дати нове життя Юзівській площі вуглеводнів – одній з найбільших нафтогазових ділянок на суходолі України з перспективними ресурсами традиційного газу і його покладів у щільних колекторах. Відновлення пошукових робіт на Юзівській площі має стратегічне значення не тільки для «Нафтогазу», а взагалі для держави. Нові об'єми додаткові газу – це нові додаткові рентні платежі у територіальній громади, це нові робочі місця та це збільшення енергонезалежності та процвітання. Газові поклади залягають у надрах Харківщини та Донбасу, що має вагоме значення і для мешканців цих теренів. Цей проект – це яскравий приклад, як реалізовувати концепцію економічного розвитку Донецької та Луганської областей, які розроблено Мінреінтеграції. Приклад для залучення інвестицій, безпечна реінтеграція, місця і робоча сила, яка на місцях буде реалізовуватися. І місцеві податки. Хай які складні кризові часи, але, як кажуть, дорогу подолає той, хто крокує вперед.